Рік після анексії Криму. Чи вірять ще на Заході, що півострів колись знову стане українським? Вітаю в Геофакторі. Сьогодні розповімо вам також про таке. Сумнівне меценатство, звідки у невиїзного олігарха взялася жага до реформ. Невинно страчений чи терорист? Чому тема смертної кари в Білорусі табу? Жінка як берегиня роду і бізнесу. Де в ЄС найкраще з гендерною рівністю? Цього тижня був остаточно розвінчаний міф про те, що анексія Криму була ініційована самими кримчанами. І зробив це ніхто інший, як Володимир Путін. В анонсі російського фільму «Крим. Шлях на батьківщину» президент Росії, по суті, визнав, що анексія Криму була спланованою акцією. Український уряд заявив, що це ще одна вагома підстава для того, щоб позиватися з Росією в Міжнародному суді ООН в Гаазі. Це вже не вперше, коли Київ заявляє про такі наміри. Утім, минув рік, як Крим вже не наш, а жодних зрушень немає. Тим часом потік переселенців з Криму не вщухає. Наша кореспондентка в Україні Олександра Індюхова дізнавалася, як живеться першим кримським переселенцям та чому назріває друга хвиля масової втечі з окупованого півострова. Кримчани Сергій Георгієв та його дружина Людмила Шевченко приїхали у Київ рік тому, одразу після анексії півострова. Тепер вони мешкають на Оболоні у маленькій однокімнатній квартирі разом з мамою Людмили. У Ялті Сергій працював водієм туристичного автобусу фірми «Інтурист». Людмила – секретаркою у тролейбусному депо. Вони дуже любили подорожувати Кримом та не шкодували на це ані часу, ані грошей. Поляна сказок, 12 місяців дерев'яних. Надіюсь, нічого з ними не зробить нинішні власті. Подружжя залишило півострів через утиски самопроголошеної влади та безробіття. Роботодавець Сергія, ялтинський інтурист, припинив діяльність ще до референдуму, адже туристи з Європи уминають окупований півострів. А повернення Криму Україні стало другорядним питанням світової політики, нарікає Сергій. Зараз уже по факту Європа починає заплющувати очі на те, що Крим відійшов до Росії. І сама Україна вже спокійніше до цього ставиться. Таке враження, що Крим буде розмінною монетою. Та його дуже довго будуть повертати. Крим буде возвращати. Полковник авіації Юлій Мамчур до анексії півострова командував Севастопольською бригадою. Рік тому він увесь березень зі своїми підлеглими намагався захистити від захоплення литовище у Бельбеку. Як в Криму, так і на Донбасі, протистояти Росії без допомоги ззовні Україна не зможе, вважає Мамчур. І світ нам повинен допомогти в цьому, тому санкції ні в якому разі не повинні зменшуватися, тому що ми бачимо, що Росія не відступить, і в Україні є тільки один вихід, або він є один, треба перемагати. Якщо ми не переможемо, ми втратимо свою країну. Координатор громадської ініціативи «Кримсос» Таміла Ташева впевнена, що півострів повернеться до України. Рік під російською окупацією став для Криму справжньою катастрофою. Підприємці масово тікають з півострова. Крим не приносить, скажімо так, від Криму немає користі, просто в економічному плані. Росія поверне Крим у будь-якому разі. Думаю, вона сама його віддасть. Я не знаю коли, але передбачаю, що в найближчі 2-3 роки. З Криму виїжджають не тільки підприємці. У «Кримсос» прогнозують ще одну хвилю кримських переселенців. Із 16 березня починається призов в російську армію. Дуже багато хлопців не хочуть, бо розуміють, що їх відправлять воювати в Україну. До нас телефонують, кажуть, ми не хочемо воювати. Вони активно залишають Крим. Людмила та Сергій дуже сумують за своєю райською Ялтою. Тут у нерозпакованих валізах їхнє туристичне спорядження. Але повертатися додому в жодному разі. Чому не можу поїхати додому? Не почуваюся там вільним. Сильно тиснуть. Присутнє постійне відчуття небезпеки. Це Радянський Союз в найгіршому вигляді. Сергій влаштувався на роботу водієм у Києві. Людмила стала волонтером у «Кримсос». Допомагає іншим переселенцям. Таких, як вона і Сергій, за офіційними даними, з Криму виїхало 25 тисяч, а реальні цифри вдвічі вищі. Переселенці вважають, що тема Криму в міжнародній політиці стала другорядною, і Європі нині не до них.
Чи так це? Чи змирився Захід з анексією півострова? Ми запитали про це у німецьких експертів з питань Східної Європи. Європейське сприйняття не змінилося. ЄС та його країни-члени не визнали легітимність анексії Криму. Через це були накладені санкції. І ці санкції залишаться чинними доти, доки Крим буде анексований. ЄС розглядає анексію Криму як порушення міжнародного права. І в цьому сенсі упродовж року нічого не змінилося. У нас, як у міжнародної спільноти, Європейського Союзу, просто бракує засобів, щоб реагувати на такий конфлікт, на таку політику дестабілізації з російського боку. Ми виключаємо воєнну відповідь, бо це спричинить подальшу ескалацію. Ми маємо ситуацію, коли одна країна порушує міжнародне право і не соромиться, не боїться санкцій, правових наслідків. В такому разі на це важко дати відповідь. Як можна відповісти на воєнну агресію, якщо ми не можемо або не хочемо вдаватись до воєнних засобів? З цієї точки зору ми безсилі. Я думаю, що Захід, з огляду на ті стратегічні інструменти, які він має, задовольниться чи буде змушений задовольнитися цим, коли конфлікт на сході України буде вирішено, коли буде відновлено контроль на російсько-українському кордоні та буде дотримуватися режим припинення вогню. Наступною великою темою буде статус областей, які були захоплені сепаратистами на Південному Сході. Цього буде достатньо, аби повністю відволікти увагу міжнародної спільноти. Тема Криму буде відігравати меншу роль, але Захід не буде визнавати цю анексію. Путін відверто заявив, що анексія була спланованою Кремлем акцією. Як німецькі експерти трактують таке зізнання російського президента? Я вважаю це реальним. На мою думку, такі сценарії існували в Службі безпеки та військовому апараті в Москві вже давно. Військові, звичайно ж, проробляють подібні сценарії, і не лише в Росії. Я виходжу з того, що сценарій існував набагато довше. Можна також припустити, що у ході розвитку української кризи російське керівництво почало значно раніше, ніж у березні, вже конкретно розглядати цей сценарій як реальну можливість. Ми вже давно знаємо, що анексія готувала щонайменше з 2008 року, і зараз цей план витягли з шухляди після відсторонення Януковича. І я думаю, що для Путіна це спосіб показати свою силу, особливо всередині країни. Так би мовити, ми це зробили і ми цим пишаємось. Це лінія, якої він дотримується. А нам він хоче сказати цим: мене не хвилює, що ви думаєте і як ви реагуєте. Ми такі впевнені в собі і такі сильні, що ми можемо це зробити і відверто про це заявити. Я думаю, що для Криму це загалом буде дуже важко, тому що анексія не буде визнана Заходом. З погляду міжнародної політики, Крим не розглядатиметься як нормальна частина Російської Федерації. Він буде невизнаним регіоном, який потерпає від економічних санкцій. І виникає питання, наскільки привабливим видаватиметься у майбутньому життя в Криму, і не лише для українців, але й для росіян, які там вже перебувають. Повну версію коментарів німецьких експертів про майбутнє Криму, а також про те, як у Європі оцінюють актуальні події в Україні, читайте на сайті Deutsche Welle українською. Коли американський підприємець Джон Рокфеллер півтора століття тому став першим в історії мільярдером, це було справжньою сенсацією. Тривалий час його статус найбагатшої людини світу для інших був недосяжним. Але нині все разюче змінилося. Американський журнал Forbes нарахував цьогоріч у світі 1826 мільярдерів. І їхня кількість постійно збільшується. Разом з тим, прірва між багатими і бідними збільшується теж. Виходить, що 1% населення світу нині володіє такими ж статками, як решта 99. Чому так і які це матиме наслідки, з'ясовувала ДВ. Німецька економіка найпотужніша в Європі, але навіть тут прірва між багатими та бідними зростає. Це підтверджують дослідження.
У 80-х роках минулого століття співвідношення було таким. Найбагатші німці мали у 5 разів більше, ніж найбідніші. Сьогодні ж становище багатих поліпшилось, а бідних не змінилося. Чому так відбувається? Чому прірва між бідними та багатими дедалі поглиблюється? Це намагається з'ясувати професор Вільного університету Берліна. Джакомо Корнео вважає, що головна причина – глобалізація. Дедалі частіше підприємці відкривають свої фабрики та створюють робочі місця за кордоном. Конкретно це означає, що можна здійснювати виробничий процес вже не в Німеччині, а в країнах, де зарплати становлять, скажімо, 5-ту частину від німецьких. Відповідно, зростають прибутки і підприємства. Окрім того, дедалі краща техніка, роботи та комп'ютери в багатьох галузях витискають персонал. За таких умов мало хто наважується вимагати більших зарплат. Дірк Гіршель, профспілковий активіст, обурюється. Кожен третій німець має лише так звану неповноцінну роботу, тобто нестабільну, тимчасову і з неповним робочим днем та нижчою оплатою. До того ж, у профспілок впливу стає дедалі менше. Щоб знизити витрати на оплату праці, роботодавці розривають контракти. В штаті на підприємствах працюють вже не 70, а 50% співробітників. Як наслідок, покращення рівня зарплат, якого ми домагаємося, має дедалі менша кількість працівників. Отож, більше прибутків у підприємств та менше грошей в людей. При цьому податкова система не є справедливою, нарікає економіст Маркус Ген. Люди з високими прибутками, щоправда, платять більше податків, ніж люди з низькими зарплатами. Але недостатньо багато. Це по-перше. По-друге, ті, у кого багато зайвих грошей, можуть, наприклад, купувати акції. Однак податки на дивіденди з акцій є набагато нижчими, ніж на прибутки. Це не лише несправедливо, але й небезпечно. Після міжнародної фінансової кризи МВФ з'ясував, що однією з її причин було те, що американці з дуже низькими доходами були змушені брати кредити, а це спричинило сумнозвісні кредитні бульбашки. Або ж всім відомо, що нормальне функціонування ринкової економіки залежить від того, чи достатньо люди купують і споживають. Однак, якщо доходи не рівні, в нас з'являється економічна проблема. І де ж вихід? Він очевидний. Добробут має краще розподілятися. Розподіляти добробут – такої думки не цураються і самі багатії. Але в українських олігархів, приміром, дуже специфічні уявлення про те, як краще це робити. Так мільярдер Дмитро Фірташ розщедрився на амбітну ініціативу з реформування України, залучивши багатьох відомих європейських політиків. Щоправда, ставлення в Європі до намірів олігарха доволі неоднозначне. Дмитро Фірташ не має права виїжджати з Австрії. Він був змушений заплатити Віденському суду 125 мільйонів євро застави, аби мати змогу пересуватися містом. У Сполучених Штатах підприємця звинувачують у корупції і вимагають його екстрадиції. Аби покращити свій імідж, він наразі фінансує ініціативу з підтримки економічних реформ в Україні. Треба зізнатися чесно, Україна – банкрут. І в нас далі два шляхи. Або ми щось будемо робити, або ми нічого робити не будемо. На мою думку, нам треба нині робити те, чого не зробив уряд за цілий рік. Пер Штайнбрюк, екс-міністр фінансів Німеччини, вважається прихильником українського олігарха. Так само, як екс-міністр закордонних справ Франції Бернар Кушнер. До групи радників належить і колишній єврокомісар Гюнтер Ферхойген. Всі вони вболівають за реформи української економіки і готові допомогти у цьому. За це платить олігарх. Скільки саме, наразі не зрозуміло. Насправді, ця група радників повністю незалежна. Її учасники не обмежені якимись умовами і тому не знаходяться під впливом тих, хто до цього відігравав в Україні роль крупних підприємців чи олігархів. До речі, від українського уряду ніхто не взяв участі у цій конференції. Втім, група радників сподівається вже незабаром презентувати свої пропозиції реформ у Києві. Вони вірять, що без залучення олігархів модернізація не відбудеться. Люди, що у останні 20 років стали багатими в Україні, тепер повинні своїми статками допомогти відбудувати країну. Ми хочемо, аби вони витрачали свої гроші на різноманітні проєкти, і це один із них.
Втім, європейські експерти скептично ставляться до ініціативи Фірташа. Це далеко не перший проект українських олігархів, що, за їхніми словами, покликаний сприяти українським реформам. Але досі жоден з них не дав відчутних результатів. Ця остання ініціатива пана Фірташа, вона не в тому напрямку, тому що нарадників, мені здається, зараз українському уряду не потрібні. Є інші проблеми, біженці. Є такий проєкт страхування зовнішніх інвестицій в Україну, політичних ризиків таких зовнішніх інвестицій. Це було б набагато більш важливо для України. Але наразі фінансові проблеми України не заважають олігархові витрачати величезні гроші на гонорари для радників. Так, один виступ Пера Штайнбрюка може коштувати від 15 до 30 тисяч євро. Сама ж презентація ідеї Фірташа відбулася на одному з найфешенебельніших майданчиків Відня – у палаці Ферстеля. Рішення щодо екстрадиції Дмитра Фірташа очікується 30 квітня. Якщо Австрія таки видасть олігарха США, то йому загрожуватиме 50 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна. П'ятнадцятого березня, три роки тому, за обвинуваченнями в теракті в мінському метро були страчені Владислав Ковальов і Дмитро Коновалов. Мати Владислава програла режимові Лукашенка боротьбу за життя сина, але досі не припиняє боротися за скасування смертної кари. Втім, ця боротьба по суті безрезультатна, так само як і оскарження інших суперечливих смертних вироків. Вона змушена говорити про свій біль знову і знову. Любов Ковальова розповідає про день, коли було страчено її сина Владислава. У березні, три роки тому. Хлопцеві тоді було 26. Мати досі не може дати собі раду зі своєю жалобою. Їй навіть невідомо, де похований її син. На жаль, могили в нас немає. Тому квіти, які дарували, коли дізнались, що влади вже немає, приносили до під'їзду. На нього поклали відповідальність ось за цей злочин. У квітні 2011-го у мінському метрополітені вибухнула бомба, загинуло 15 людей. Сина Ковальової та його товариша визнали винними в скоєнні злочину. Утім, правозахисники вважають, що зізнання в хлопців вибили. І тим не менше їх засудили до страти через постріл у потилицю. Любов Ковальова вважає свого сина жертвою свавільного та деспотичного правосуддя режиму Лукашенка. Було конкретне указання осудити. В нашому випадку була конкретна вказівка – засудити. Конкретна вказівка – розстріляти. Можливо, це було пов'язано з чимось таким, щоб тримати суспільство в страху. Може, пов'язано з якимось політичним мотивом. Владислава та його друга стратили у цій в'язниці в центрі Мінська. Анімаційна стрічка моделює, якими могли бути останні хвилини життя засуджених. Правозахисна група «Весна» зняла цей фільм із просвітницькою метою. Активісти організації дбають про багатьох матерів, яким не дозволили навіть поховати своїх синів. Президент Лукашенко вважає смертну кару необхідною у боротьбі зі злочинністю. Ті, хто відстоює скасування смертної кари, кажуть про те, що вірогідність судової помилки є достатньо серйозною. Ціна цієї помилки – життя людини. Ціна цього питання – це життя людини. У Берліні мешкає людина, яка знає процедуру смертних вироків зсередини. Олег Алкаєв 5 років поспіль керував групою, що виконувала вироки у Білорусі. Аж доки сам не потрапив у 2001-му в поле зору правосуддя і попросив політичного притулку в Німеччині. Він віддав накази щодо розстрілу 130 людей, переважно засуджених за вбивства. Лише в Німеччині, каже Алкаєв, він збагнув, наскільки жорстоким є смертне покарання. З Берліна Алкаєв спостерігав боротьбу матері Ковальова за помилування сина. Лукашенко нікого не помилував. Але в цьому випадку він міг, тому що на руках у цього хлопця крові не було. Була лише обізнаність. Його і розстріляли. Шанс був усе-таки отримати помилування. Минулого року знову було страчено 3 чоловіків. Усі апеляції та прохання про помилування президент Лукашенко відхилив.
Любов Ковальова хоче і далі боротися проти смертної кари в Білорусі. Хочеться, щоб більше не було таких справ, як наша. Щоб не засуджували невинних людей на догоду комусь. Щоб матері більше не страждали. Одного дня Ковальова сподівається знайти місце, де похований Владислав. Щоб мати куди приходити зі своєю жалобою. Боротися за справедливість завжди непросто, особливо жінкам. Незважаючи на певні досягнення в питанні гендерної рівності, Європі треба ще багато над чим попрацювати. Про це йдеться в резолюції Європарламенту, ухваленій цього тижня у Страсбурзі. За підрахунками Євростату, європейські жінки заробляють в середньому на 16,5% менше за чоловіків, а три чверті європейців вважають встановлення гендерної рівності одним з пріоритетів ЄС. Цю консервну фабрику Лоліта Бемхена очолила 24 роки тому, коли Латвія здобула незалежність від Москви. Там, де раніше все робилося вручну, сьогодні працює сучасне обладнання, яке обслуговують 134 співробітники. 41% керівних посад у Латвії обіймають жінки, до яких належить і Лоліта. Їй вдалося вивести своє підприємство із обігом у 20 мільйонів євро у лідери на Балтійському ринку. За часів комунізму було багато таких підприємців, як я, які хотіли розвивати власний бізнес, але нам цього не дозволяли. Незалежність від Москви нарешті дала можливість для розвитку власної економіки. Жінки відіграють важливу роль у латвійській економіці, яку вдалося не лише швидко модернізувати, але й вивести з економічної кризи 2008 року. Втім, найкращою з огляду на рівність можливостей чоловіків і жінок є ситуація у Північній Європі. Саме Фінляндія, Швеція та Данія мають найкращі показники відповідно до світового індексу гендерної нерівності Міжнародного економічного форуму. Та Євросоюз має не лише відмінників, але й проблемні країни. Так, Греція, Угорщина та Чехія посідають 91, 93 та 95 місця відповідно. Для порівняння це гірше, ніж у Нікарагуа, Мозамбіку та Ботсвані. В Угорщині негласна дискримінація жінок – це не лише відлуння минулого, але й фактично частина сучасної урядової ідеології. Відколи країною править Віктор Орбан, у тренді знову мачистські настрої та застаріле сприйняття ролі жінки у суспільстві. Можливо, жінкам просто слід повернутися до виховання дітей. І ми маємо подбати насамперед про те, щоб у сім'ях народжувалася не одна, дві дитини, а три, чотири чи навіть п'ять. У німецькій політиці подібна ідеологія не має місця. Тут жінки захищають себе від проявів дискримінації на законодавчому рівні. Останні досягнення – ухвалення закону, згідно з яким 30% посад у великих німецьких підприємствах мають обіймати жінки. Ми будемо продовжувати, допоки не отримаємо повноцінної квоти, допоки не буде зрозуміло, що без жінок на ключових посадах на усіх рівнях просто не обійтися. Соціал-демократка Швезіх готує нову ініціативу – законодавчо закріпити рівність оплати праці для жінок та чоловіків. Але для цього доведеться докласти подвійних зусиль. Ця ідея міністерки вже викликала прохолодну реакцію серед партнерів по коаліції та представників великого бізнесу. Мером одного з найоспіваніших місць світу, Парижа, є, до речі, жінка – Ан Ідальго. Представниця прекрасної статі не побоялася ініціювати радикальну екологічну реформу для міста, на яку не зважилося багато її попередників. Адже у Парижі в десятки разів перевищена допустима норма забрудненості повітря. Романтика прогулянок під паризьким небом в буквальному сенсі слова затьмарена – смогом. У цьому відомому французькому шансоні співається про те, що повітря в небі над Парижем наче створене для щастя закоханих. Утім, довго цим повітрям, схоже, не надихаєшся, адже загазованість на вулицях французької столиці зашкалює.
Минулоріч у березні зафіксували, що вміст високодисперсного пилу в паризькому повітрі перевищив норму у 30 разів. Відтоді міська влада вдалася до надзвичайних заходів із контролю за забрудненістю повітря. Перше, за що взялися, став автотранспорт. Близько 5,5 мільйонів автівок щодня запруджують вулиці Парижа. П'єр Патуель живе на околиці французької столиці. Забрудненість паризького повітря в його випадку спричинила хронічне захворювання легенів. В 2013 році у мене діагностували хронічно-обструктивне захворювання легенів. Зазвичай таке захворювання типове для затятих курців. І тоді перше, що каже лікар, це негайно припинити палити. Але, як ви розумієте, в моєму випадку це було непросто, адже я ніколи не палив. Декілька разів на день у небо над Парижем здіймається оця повітряна куля. Туристи насолоджуються панорамою оспіваного поетами міста з висоти 150 метрів. Але куля має не лише туристичне призначення. На ній прикріплено невеликий вимірювальний прилад, який визначає рівень забрудненості повітря. Результати вимірювання аналізують у лабораторії неурядової організації Air Paris. Тут встановлюють також причину забруднення. Значна частина пилу спричинена викидами транспортних засобів. Частина – від димарів. Ще частина – приміром, від сільського господарства чи будівельних робіт. Коли рівень забруднення повітря перетинає допустиму межу, Air Paris б'є на сполох. Останніми роками таке трапляється дедалі частіше. Тож владі міста нічого не залишається, як вдатися до радикальних кроків. Бургомістерка Ан Ідальго хоче, щоб уже починаючи з липня з паризьких вулиць зникли автівки з дизельними двигунами. Це стосується і машин туристів. Треба вдаватися до різноманітних заходів. Ті, хто має дизельні автівки, мусять знайти їм альтернативу, а ми маємо їм у цьому допомагати та стимулювати. Попередня влада теж намагалася зробити Париж більш екологічним. Було запроваджено таксі з гібридними двигунами та розгалужену систему оренди велосипедів. Але цих заходів недостатньо, вважає нинішня очільниця Парижа. До 2020 року увесь міський і комунальний транспорт, як то автобуси чи сміттєвози, мають перевести на екологічніші види пального. Від таких радикальних реформ далеко не всі французи в захваті. І все ж 84% парижан підтримують радикальні заходи проти забруднення повітря. І, як співається далі у пісні, надія розквітає у небі над Парижем. Що ще непокоїть, дивує чи зворушує європейців? Дізнавайтеся на сайті Deutsche Welle українською або на нашому відеоканалі в YouTube. Я прощаюся з вами. На все добре!